Війна – це смерть, біль та страждання. Це тисячі загиблих, поранених, зниклих безвісті та мільйони біженців. Це біда для всієї нації. Але для декого війна – це великі гроші, статки та заробітки. У цьому фільмі ми спробуємо показати, як українські політики та горе-патріоти заробляють на крові своїх громадян. Нині мало хто згадає, що все почалося 12 квітня 2014 року з захоплення групою озброєних бойовиків міста Слов'янськ на півночі Донецької області. Лише за кілька днів група головорізів під керівництвом полковника ГРУ РФ Гіркіна під гаслами «Руского міра» перетворили маленьке провінційне містечко на центр криміналу, бандитизму та абсолютного безправ'я. У них же сразу стал вопрос обеспечения финансирования. То есть, скорее всего, так и стояла задача сразу найти местные ресурсы. Поэтому они обратились к местным предпринимателям. Ну, слово «обратились» – это такое мягкое и корректное, потому что всем начали звонить, приглашали Гиркину на собеседование. Кто не приходил, значит, приходили за ними в магазины и фирмы. Ну, а те, кто приходил, через некоторое время несли уже пакеты или с деньгами, вот, или же оставались в подвале. Потому что я лично знаю несколько предпринимателей в городе Славянске, которых, как у нас тогда выражались, закрыли на подвал. На підвалі опинилися всі ті, хто не бажав платити данину терористам. Їхній бізнес, фірми, магазини та підприємства віджали ті, хто став новою владою. Адже тероризм не може існувати без грошей, не може існувати без перебійного та потужного фінансування. Згодом хвиля мародерства та захоплення українських підприємств проросійськими бандитами, народжена в Слов'янську, поширилася на всю територію, контрольовану бойовиками. Тот же Захарченко подписывал манифесты или указы о национализации вот этих магазинов, рынков и раздавал их своим, так сказать, приспешникам, своим подручным. Вот, вводили они там свое управление, свои ООО, свои там ПП, неважно, как они у них назывались, но по факту, да, за этим стоят все его друзья, его там, условно говоря, тех, кто с ним воюет против Украины. То есть это как, знаете, барин раздает награды за успішну службу. Ось барін відкриває так званий перший республіканський супермаркет в приміщенні віджатого в українських підприємців великого мережевого магазину в Дебальцевому. А ось на відкритті захопленого силоміста, відібраного у законних власників харцизького сталь-канатного заводу. Управляючими та головними бенефіціарами підприємств, звісно, стали колишні підручні Захарченка по небезпечному, але вкрай прибутковому бандитському бізнесу. Сніжної, Шахтерск, Енакиево, Ждановка. В Горловке уже работает 13 магазинов. Это государственное предприятие, первый республиканский супермаркет. Коли всі підприємства на окупованих територіях були вкрадені та віджаті, на українських територіях, вільних від терористів, несподівано знайшлася величезна кількість охочих вести з ними великий бізнес. Адже нелегальна торгівля в умовах війни завжди приносить надприбутки. Бізнесом на крові не гребували ані деякі українські бізнесмени, ані деякі українські горе-депутати. Я писав розслідування, наприклад, про Наталю Королевську та її чоловіка Юрія Солода, які фактично там мають виробництво, займаються переплавкою лома кольорових металів. І вони цей металобрухт вивозять з України вагонами туди. Були приблизні підрахунки, близько 150 депутатів мають ту чи інше відношення до таких речей. Причому, що цікаво, що вони знаходяться у всіх фракціях. Виявилося, що охочих поживитися на людській біді так багато, що для припинення цієї торговельної вакханалії з терористами знадобилися акції громадського спротиву, блокування лінії розмежування з так званою ОРДЛО та окреме рішення РНБО і президента України про повну заборону будь-яких економічних стосунків з окупантами від 15 березня 2017 року. Треба було від самого початку називати речі своїми іменами. У нас іде війна. У нас є окупована територія. Вважаю, що рішення було запізнене. Втім, за три роки безперебійної та надприбуткової торгівлі з бандитами в ОРДЛО економічні зв'язки з підручними Хіркіна, Захарченка та Плотницького так зміцніли, що розірвати їх за один день і навіть за один рік виявилося просто неможливо. Особливої пікантності ситуації додавало і те, що на угоду з дияволом пішли не лише пересічні нечисті на руку підприємці, але й народні депутати поважних фракцій, які на всіх телеекранах
називають себе українськими патріотами, що припинили будь-які стосунки з країною-агресором та її посіпаками в ОРДЛО. Що стосується, наприклад, бізнесу, якому я мав відношення, як тільки в нас прийшла, скажімо так, революція і країна-агресор зайшла, то ми закрили всі філіали в Криму, як нам болісно це не було, і в Росії ми закрили всі філіали. Ми там не торгуємо. Я недоволен тому, що українські товари до сих пор на прилавках в Криму, і от мені попали в руки орешки, які приналежать такому лживому чоловіку, який спочатку висказував, що лучше пусть его деньги сгорят, чем товар попадет на прилавок, чем он их здесь будет продавать. Например, в супермаркете «Фуршет» в столице Крыма широко представлен ассортимент продукции «Сигруп». Орешки, казацкая развага разных видов. Также в перечень продуктов, производимых компанией, входят чипсы «Мачо» и «Картофан». Таким образом, это крымчане, покупая изделия, производимые фирмой «Рыбалка», невольно спонсируют так называемую АТО. Хотя многие признаются, знали бы, кто производитель, отказались. Робив розслідування також про нардепа Сергія Рибалка, який, в якому також не заважає війна торгувати з тими територіями. Він і в Криму має свої там філіали. Ну, вони офіційно там, звісно, не оформлені на нього, але ті, які закуповують його продукцію з України, туди провозять і там її поширюють в супермаркетах. Наприклад, от по Донецьку, навіть перший республіканський супермаркет – це «Оджатий» магазини, які просто захопили Захарченко, захопили його оточення і експлуатують. Вони так заробляють гроші. І в цих магазинах от є така українська продукція, ці всі снеки. У мене просто там є знайомі і друзі, які залишилися, да, на тій території. Один знайомий там має магазин, наприклад. І він мені навіть дав контакти тих людей, які займаються поширенням. Тобто я дзвонив туди, і вони казали, так, без проблем, ми отримуємо цю продукцію, ми торгуємо. В Донецькій, в Луганській в зону об'явлена зона АТО, і там йдуть теж воєнні дії, поэтому дві великі області і два ринка збита для всього підприємництва, вони, к сожалению, потеряні. Звісно, напряму через лінію розмежування з ОРДЛО нині вже ніхто не торгує, адже існує обмеження на провезення товару максимум 50 кілограмів. Корпорації Сергія Рибалки, С-Груп та СНЕК Експорт йдуть іншим шляхом. Вони реєструють у Білорусі та Росії компанії-прокладки, через які снеки, вироблені в українському синельниковому, прямують через Білорусь та Росію просто в ОРДЛО та окупований Крим. При цьому існує навіть своя маркетингова політика. Якщо в Україні відомі горішки після початку війни з Росією менеджери С-груп перейменували з козацької розваги на козацьку славу, то для віджатих бандитами та окупантами магазинів «Бордло» та «Криму» горішки все ще виробляють під старою назвою «Розвага», аби козацькою славою не дратувати Захарченка з його бойовиками та російських окупантів. Зібралась така безпосередньо група ініціативних людей, також це всі фактично ветерани. Ми прийняли для себе рішення, що ми будемо виводити на чисту воду для суспільства тих людей, які займаються торгівлею на крові наших побратимів, які стоять там зараз. Олег Кравець, ветеран АТО, розвідник. З боєм вийшов з-під Іловайська, але згодом під Ясинуватою підірвався на розтяжці, був важко поранений. Після виписки з військового шпиталю очолив громадський рух ветеранів АТО за припинення торгівлі з терористами. Сергій Рибалко сьогодні торгує фактично з нашими ворогами, продаючи сухарики, які в своїх окопах сидять і їдять москалі. Поїв сухариків ляшковських, рибалковських, встав, пару раз вистрілив в нашу сторону, ранив когось чи вбив когось, але потім сів і далі жує свої сухарики. Рік тому Олег Кравець разом з бойовими побратимами прийшов просто в Комітет Верховної Ради з питань фінансів та банківської діяльності, який тоді очолював депутат-радикал Сергій Рибалка, аби з'ясувати, чому сухарики, горішки та інші снеки, вироблені на його родинному підприємстві «С-груп», широко представлені та активно продаються в усіх супермаркетах Донецька, Луганська та інших міст ОРДЛО. В магазинах, які нині напряму належать главарям терористичних організацій ЛДНР Захарченку та його поплічникам. А також чому аналогічна ситуація повторюється в окупованому Росією Криму? Це наша вимога. Тому що в тебе бізнес в Росії, тому що ми тебе ненавидимо. Поясніть, будь ласка, чому у вас в Росії бізнес? Мало того, якщо він є,
Готов продати один бойця МАТО. Що стосується рибалки, то там є доказами те, що його продукція там фактично знаходиться. Вона ж туди не з Марса прилітає. Ну, якщо вона в усіх супермаркетах, якщо є фото чеків з тих супермаркетів, якщо я сам особисто дзвонив туди на телефонний номер людині в Макіївці, це я записувався на відео. І ця людина казала, так, ми займаємося, ми цю продукцію продаємо. Тобто це, ну, я вважаю, що це факт. Я особисто в цьому переконався. Я хотів би по поводу, от, я там заказую пиво, і мені нужны снеки, чипсы, орешки, вот это вот казацкая развага, там такое, то есть? Да, это у меня. Вы мне скажите только, где вы находитесь, ориентируйте меня, чтобы я к вам подъехал. Я нахожусь вообще на рынке Зеленый, но а можно, я просто сейчас не там, а можно сейчас вот получить от вас прайс на почту какой-то ваш? Журналістські розслідування Дениса Казанського зацікавили слідчих СБУ та прокуратури, які у вересні минулого року затримали, а потім заарештували за рішенням суду двох топ-менеджерів С-груп та Снекекспорт – Дениса Пробачая та Юрія Джабраїлова. І хоча в зарічному суді міста Суми Пробачай симулював погіршення здоров'я та серцевий напад, обидвоє вже півроку знаходяться за ґратами. Апеляційний суд у місті Суми збирає рекордну кількість слухачів, принаймні у справі Дениса Пробачая. Він топ-менеджер компанії «Снекекспорт», яку контролює народний депутат від радикальної партії Сергій Рибалка. Чоловіку інкримінують торгівлю на тимчасово непідконтрольних територіях. Мовляв, той розробив схему достойно кримінального серіалу. Запобіжний захід не могли обрати дві доби. Спочатку Пробачаю інкримінували фінансування тероризму, а коли спливли 72 години, затримали повторно за новою підозрою. Журналістські розслідування та результати роботи СБУ та ГПУ у справі С-груп та щодо торгівлі родинних компаній Сергія Рибалки в анексованому Росією Криму та на окупованому терористами Донбасі зацікавили і депутатів Верховної Ради. Результатом ознайомлення з матеріалами справи стало рішення про зняття депутата-радикала з посади голови впливового та поважного комітету ВР з питань фінансів та банківської діяльності. Ініціював відставку сам голова радикальної партії Олег Ляшко. Його ініціативу підтримали 255 депутатів. Сам Рибалка у день голосування у стінах ВР не з'явився. Я повернувся зі свого округу, який знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. І вкотре до мене звернулись хлопці, які стоять на передовій, що дуже багато фактів торгівлі з окупантами. Місяць тому ми дали з вами політичну оцінку нашому колезі Сергію Рибалці. І засоби масової інформації були оприлюднені результати розслідування щодо нашого колеги Сергія Рибалки, того бізнесу, який він очолював, що нібито здійснюється співпраця його підприємств, які належать йому, із територією, яку сьогодні Україна тимчасово не контролює. Я прошу поставити на голосування проект постанови про звільнення Сергія Рибалки з посади голови комітету, і, будь ласка, нехай парламент приймає рішення. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. «255 за. Постанова прийнята. Рішення прийнято». Коли відпиратися від очевидних фактів торгівлі з агресором стало просто неможливо, адвокати затриманих топ-менеджерів С-груп в Сумському суді несподівано змінили свою тактику. Тепер вони не заперечують факту торговельно-економічних стосунків з Захарченком та компанією. Натомість вони заперечують те, що Захарченко та його поплічники головорізи є терористами. А тому за статтею 258 Кримінального кодексу фінансування тероризму їх обвинувачувати не можна. На території України немає терористичних організацій ЛНР і ДНР. І це законодавчо встановлено. Це звучить морально блюзнірство. Але насправді відповідальність настає тільки на підставі закону. На підтвердження моїх слів, відповідний закон України, за який проголосували відповідні народні депутати, які зазначають про те, що вказана територія не є терористичними організаціями і особи, які проживають на цій території, не є терористами. Тому, ваша честь, я прошу відмовити в задоволенні клопотання щодо продовження строків тримання під вартою. Вони не просто не заперечують, вони навіть бравують тим, що сьогодні немає законодавства. То тепер так само питання до Сергія Рибалки. То він, сидячи в Верховній Раді, спеціально, можливо, блокує те, щоб сьогодні договір з Росією залишався.
щоб сьогодні залишалося законодавство таким недолугим, щоб сьогодні було не визнано те, що виходить тоді антитерористична операція, яка на сході України проводиться, яка була підписана президентом країни. Виявляється, що адвокати цього не сприймають. В результаті пострілу з зенітної ракети «Бук» в цивільний малазійський «Боїнг 777» у липні 2014 року загинули 298 чоловік. В результаті обстрілів з установок «Град» та «Ураган» мирних кварталів Маріуполя у січні 2015-го загинули 30 людей та 128 були важко поранені. В результаті обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Град» Волновахи у січні того ж 2015 року загинули 13 мирних мешканців та 18 були поранені. Загальні втрати у війні понад 10 тисяч українців. Хіба це не тероризм? Представник президентської фракції БПП у парламенті мажоритарних від Волновахи Дмитро Лубінець просто з трибуни ВР закликав Сергія Рибалку скласти свій депутатський мандат. Кампанія пана Рибалки вже торгує не тільки з окупованою частиною Донецької та Луганської області, а торгують іще й з Кримом. Топ-менеджери фірми родини Рибалки знаходяться під вартою у сумському СІЗО. Їхні прізвища Джабраїлов і Пробачай. У нас є колеги, я не буду їх називати по прізвищах, коли були такі факти, вони не ховались за своїми депутатськими мандатами. Один навіть зробив політичний крок і пішов з цього парламенту, щоб не було якихось політичних переслідувань. То, можливо, цей крок теж потрібно зробити. До відповідальності Сергія Рибалки та адвокатів його менеджерів за заперечення факту наявності терористів в ОРДЛО закликав і провідник українського добровольчого корпусу народний депутат Дмитро Ярош. Це однозначно антидержавні заяви і антидержавна діяльність тих адвокатів, топ-менеджерів, власників різної наволочі, яка прямо паразитує на цій війні і намагається робити все для того, щоб Україна програла Російській імперії, заявив в інтерв'ю виданню «Главком» один з лідерів Революції Гідності та провідник ДУК. Позавчора у нас знову хоронили хлопця, який загинув від кулі снайпера 79-ї бригади. Ми вже знаємо всі кладовища, які знаходяться на території Миколаївської області, тому що на кожному з них фактично лежить наш побратим. Тому сьогодні ми боремось і будемо боротися за те, щоб однозначно ніхто не мав права торгувати на крові наших побратимів. Адже ця війна тому і продовжується, тому що до сих пір вона приносить комусь величезні кошти. Величезні кошти дають нашим народним обранцям вести безбідне життя, до якого вони так звикли. Шикарні курорти, розкішні яхти і навіть подарунки коханкам на лайтбоксах Таймс-сквер у центрі Нью-Йорка. Подібні розкоші Сергія Рибалки викликали обурення навіть його партійного боса Олега Ляшка. Чи понтуватися перед своєю дівчиною, чи працювати в моїй команді. Так лідер радикалів Олег Ляшко відреагував на вчинок свого однопартійця Сергія Рибалки, який нібито зробив романтичний подарунок коханій у вигляді світлин на бордах на Таймс-сквер у самому центрі Нью-Йорка. Ляшко це назвав повною дурнею. Одразу після його заяви дівчина на сторінці в соцмережі написала, що рекламу, фото за 40 тисяч гривень на день народження їй подарувала мама, а чоловік обійшовся дорогим телефоном. Але навряд чи виправдання про маму, айфон та рекламу за 40 тисяч гривень на Таймс-сквер у Нью-Йорку може переконати тих, хто нині перебуває в окопах на лінії фронту з терористами. Там чекають лише на дві речі – звільнення українського Донбасу та чергові вибори до Верховної Ради, які дадуть можливість відлучити від влади депутатів-колаборантів. Коли були розміщені борди десь там в Нью-Йорку, ну не можна зараз цього робити, тим більше після того, що відбувається у нас на Сході. Питання до нашої влади, яка намагається не тільки таких людей вигородити, і в першу чергу тому, що вони в якійсь мірі імплантовані в державні структури і мусять з ними якось домовлятися, в тому числі за якісь там певні голосування в Верховній Раді. Ну як це так, знаєте, є ж ця фракція, там, да, радикали, Ляшко взагалі собі все, весь свій імідж будував у 2014 році на оцій патріотичній риториці, там заламував сепаратистів, щось їх там з них штани стягував, там їх допитував, вони в трусах сиділи. А тепер виявляється, що тут риторика риторикою, а по факту йде просто заробляння грошей, тому що цей нардеп, це ж спонсор радикальної партії. Ми закликаємо всіх народних депутатів просто не подавати руки Сергію Рибалці. І коли він поряд з вами сидить, от ви вважаєте, що поряд з вами сидить людина, яка
у якої на руках кров наших побратимів. Предприятия продолжают вести торговлю. Народные депутаты, которые курируют эти предприятия на свободе и ведут активную деятельность. Вот. И это грозит негодованием и взрывами народа. Теми же самыми типа судов Линча. Потому что если силовые правовые структуры не проведут тщательные расследования и не закроют все это, то люди сами выйдут на улицы и закроют это уже сами. Потому что слишком много болі, смертей, трагедій принесла ця війна в українські сім'ї. За інформацією Міністерства оборони, у мирному 17-му році загинув 191 український військовий, 174 були важко поранені. За інформацією місії ОБСЄ, в результаті обстрілів терористів, торік загинули 85 цивільних громадян та ще 384 отримали поранення. Вбивства та торгівля на крові тривають. Сергій, у вас є можливість жити за кордоном. Да? І я думаю, що ваша компанія відбудована так, що, в принципі, вона може працювати без вас. Сьогодні да. Не може. Сьогодні не може.